ще цікава річ. Ось Ванда Катонська уявила, що було, як тигриски, ну такі тигри, споживали іриски. Как тигриски споживали іриски, то добре було б на землі, бо гидкі кістки гризли іриски, а м'ясо ніколи ні. Были у них фотографии, становчие биографии. Мог бы тигр спокойно в кино запросить антилопу. Из Європи сидів би пристойно, і іриски тихенечко лопав. Чи взяв би ірисник ладний мешечек, чтобы нашпаться со статком овечек. А вечером он залетал, да газеля. І гэтак сердечно не посадили. І кожен любив би тигра сусіда, і сябровську запрошав у бесіду, і стояли ще на ушах, що він ласив на жмірі і рисок, а не на м'ясо. Але ж проблема. Тигр звір, має великий помір, його апетит і не змериш. Запаси рисок у пащі тих кісок зникають уже до вечері. У крамах висели записки: «Неводные риски, купляйте сосиски». И человек, что бегал 100 крамов, не смог бы купить ирисок ни грамму. Почал бы просить книгу скарбу и пропанул, и вышел бы цалком себе, и не вернулся сізнавцю. Коли довго стояв він перед собой, неизбежно у человека инстинкт развивався в драпежник. И кожен годы за ириску попускав бы любого тигриска. И пустил бы его на килбасу, как тигр споживал ириски вместо мяса.